Футбол, волейбол та шахи – цей день був насичений подіями зі світу спорту. Про них вам розповімо далі. Переможний почин збірна Львівщини, яка представляє Україну на Кубку регіонів УЄФА, розгромила представника з Азербайджану із рахунком 4-0. Гра проходила за тотального контролю синьо-жовтої дружини. За весь поєдинок азербайджанці створили лише один напівмомент. Натомість у першому таймі збірна Львівщини забила один гол, попри з десяток хороших нагод відправити м'яч у сітку, відзначився Михайло Кіт-Копеляк. А от у другому таймі підопічних Віталія Пономарьова прорвало. На 75-й хвилині подвоїв перевагу України Назар Тюбка. Також голи у свій актив записали Ростислав Михальчук та Богдан Фостаковський. У підсумку 4-0. Відтак, після першого туру Україна очолює шосту групу. Також 3 залікові пункти у представника Іспанії, який сьогодні переміг команду з Фінляндії. Наш Тарас Радюкін був на цьому матчі, і вже завтра він підготує для вас сюжет, де детально розповість про свої враження. Потішили результатами і волейболісти. Львівські кажани на виїзді перемогли хмельницький «Новатор» у рамках чемпіонату України серед команд Суперліги. Суперники зіграли 2 матчі. Сценарій першого поєдинку дещо нагадував боротьбу за суперкубок. Львів'яни вибороли перемогу аж у 5-му сеті. А ось у другий ігровий день події розгорталися геть по-іншому. Наші бетмени не дали хмельничанам шансу. Рахунок за партіями 3-0. Впевнена перемога підопічних Угіса Крастінча. У наступному турі «Барком кажани» зіграють із вінницькою командою «Серце Поділля». Поєдинки відбудуться у Львові 12 та 13 жовтня. У перший день допустили більше неточностей у роботі, тому гра склалася непросто. Треба віддати належне «Новатору», команда також боролася. Просто у другій грі ми всередині другого сету почали менше помилятися, і це додало нам впевненості, тому й перемогли. Хороший бой. Від всесвітніх нагород до місцевих львів'янин Павло Коростельов – найкращий спортсмен області за підсумками вересня. Таку відзнаку хлопець отримає за чудовий виступ на чемпіонаті світу з кульової стрільби. Нагадаю, на планетарній першості львів'янин настріляв на особисті золото та бронзу, а також піднявся на 3-ю сходинку п'єдесталу у командних змаганнях. Найкращого спортсмена місяця традиційно обирають спільним голосуванням членів колегії управління фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації та обласного відділення Національного олімпійського комітету України. А ми продовжуємо слідкувати за Всесвітньою шаховою олімпіадою, яка триває у Батумі. У 7-й ігровий день чоловіча збірна України, за яку виступають львів'яни Василь Іванчук та Юрій Криворучко, розписали мирову із китайцями 2-2. Зараз наші шахісти мають 11 очок із 14 можливих та поділяють 5-те місце разом зі ще 10 командами. Жіноча збірна, за яку грають стріянки Анна та Марія Музичук, у 7-му турі перемогли іранок з результатом 2,5 на 1,5 бали. В активі дівчат 12 очок. Зараз українки ділять із 2-го по 5-те місця із суперницями з Китаю, Грузії та Румунії. Попереду ще 4 тури. І це все про спорт на сьогодні. Вмикайте НТА завтра, і ми знову поділимося з вами порцією найцікавіших спортивних новин. Теплого вечора!